Держава виділяє мільярди гривень на медицину, аби ми з вами могли отримати безкоштовні медичні послуги. Але досі не усі аналізи та дослідження можна здати безоплатно. Чи, може, ми не знаємо, як та де їх здавати? Чи можна не стояти у чергах в державних лікувальних закладах, а піти в приватні і зробити обстеження, не заплативши ні копійки? Як це зробити та куди звертатися? Я, Дарина Трунова, сьогодні розпочинаю цикл матеріалів про безкоштовні медичні послуги від держави. Будемо розбиратися разом. А ви не забудьте підписатися, аби не пропустити нові відео. Чи знали ви, що цього року, попри війну, на медичні послуги виділили 159 мільярдів гривень? Але що включає в себе ця сума? Бо, наприклад, я досі деякі аналізи та дослідження здаю у приватних клініках та лабораторіях, бо не хочу чекати місяць у черзі в державній поліклініці. І зазначу, що це не моє особисте бажання перевіритися, а усе за призначенням лікарів. А від них частіше за все чую – записуйтесь в чергу на реєстратурі або через Хелсі. А потім бачиш чергу у місяць і не хочеш її чекати, бо банально аналізи та дослідження за місяць можуть застаріти, бо лікування потрібне зараз, а не потім. Тож я вирішила дізнатися, які послуги можу отримати безкоштовно. Так само розповім і вам. Перше, з чого варто почати – розібратися, які є пакети медичних послуг і для кого вони призначені. Перше, у НСЗУ є гід по програмі медичних гарантій. Це електронний документ, в якому є вся інформація щодо пакетів безкоштовних медичних послуг. Його може завантажити кожен і прочитати про розділ, який цікавить саме вас. Усього таких пакетів медпослуг 11. Я розповім у декількох відео про найпопулярніші. Перший – це первинна допомога. Другий – пріоритетні послуги, такі як інфаркти та інсульти, пологи та лікування безпліддя. Третій – психіатрична та психологічна допомога. Четвертий – медична реабілітація. Якщо вам будуть цікаві інші пакети послуг, напишіть про це в коментарях. Зробимо додатковий розбір. У цьому відео розповім саме про первинну допомогу. Аби отримати первинну медичну допомогу, потрібно мати заключену декларацію із сімейним лікарем. Це може бути як державна, так і приватна клініка, або ж лікар працює на себе як ФОП. Це перший лікар, до кого ви звертаєтесь у разі будь-якої хвороби, бо тільки з його направленням ви можете потрапити до вузьких спеціалістів, наприклад, гастроентеролога, лора, ендокринолога і так далі. Які дослідження та аналізи можна пройти у сімейного лікаря? Загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, загальний аналіз сечі, глюкоза в цільній крові, холестерин загальний, швидкі тести на вагітність, тропонін, ВІЛ, вірусні гепатити Б і С, тест на антиген коронавірусу. Це те, що можна здати усім раз на рік, а якщо потрібно у випадку хвороби, то частіше. Якщо у вас є хронічні захворювання або у батьків чи родичів був рак, лікар може направити на додаткові дослідження. Зокрема, безкоштовно можна здати при наявних симптомах або показах 6 досліджень. Обстеження молочних залоз, матки, стравоходу і шлунка, товстого кишківника, сечового міхура та обстеження трахеї і бронхів. Крім цього, жінкам із 40 років рекомендують раз на рік робити мамографію та звертатися до гінеколога. Це теж можна зробити безкоштовно, як у державній, так і приватній клініці. Для цього потрібно лише направлення від сімейного лікаря або гінеколога. До речі, я цього року уперше робила таке дослідження і не знала, що його можна пройти безкоштовно у приватній клініці. Але тепер точно буду знати. А от чоловікам старше 40 років обов'язково раз на рік консультація уролога. Тепер про найцікавіше. Як і де можна пройти обстеження, не заплативши ні копійки, зокрема у приватних закладах. І від голови НСЗУ Наталії Гусак, і від свого сімейного лікаря я почула, що є мапа, де видно усі лабораторії та приватні заклади, де можна отримати безкоштовні дослідження. Щоб її відкрити, потрібно. Перше – зайти на сайт НСЗУ.
можна обрати варіант карти із закладами або ж таблицю з детальною інформацією про місце розташування закладу, сайт та інше, яку можна завантажити. Зліва у фільтрах можна обрати своє місто, форму власності медзакладу, наприклад, приватний, або область чи громаду, де проживаєте. Справа від карти можна обрати вид допомоги – первинний чи спеціалізований, або напрям допомоги, тобто яка послуга вас цікавить, наприклад, діаліз, реабілітація тощо. Або якщо знаєте, який вам потрібен пакет послуг, натискаєте на нього. Коли натиснете на усі потрібні фільтри, вам покаже медзаклади, в яких ви можете отримати необхідну допомогу. При натисканні на сам медзаклад вам показується його адреса, номер телефону та сайт. Якщо ж усі фільтри не натиснути, вам покаже заклади по всій Україні. І так буде важче знайти потрібний. Альтернативний варіант сайту – набрати номер телефону гарячої лінії НСЗУ 1677. Це телефон гарячої лінії 1677 або заходити на сайт Національної служби здоров'я України. Там є такий розділ «Електронні дані», є дашборди, і там є надзручна мапа, де просто в три кліки можна побачити, де можна знайти найближчу послугу, найближчого лікаря, найближчу лабораторію, де за останні 3 місяці надавалися саме такі послуги, які вам необхідні. Це для вас уже вказівник, що там є. І це не просто знайти, там є номер телефону, там є адреса, де ви можете відповідно скористатися, записатися і отримати цю послугу. Я вирішила перевірити, чи дійсно це працює і які послуги я можу отримати саме в приватних закладах. За день я обдзвонила з десяток приватних клінік та лабораторій і є чим поділитися. А якщо вам цікавий цей матеріал, не забудьте поставити йому вподобайку. Отже, я провела експеримент і подивилась, чи дійсно приватні лікарні надають послуги безкоштовно. У більшості закладів, заходячи на сайт, я бачила написи про безкоштовні послуги, які там можна отримати. Наприклад, в одній з лабораторій Києва можна пройти майже 500 аналізів безкоштовно. Але, звісно, має бути призначення від вашого сімейного лікаря або ж профільного лікаря. Тобто сюди можна прийти лише з електронним направленням, а з результатами ви йдете до свого лікаря. Так само приватні заклади, які співпрацюють з НСЗУ, пишуть про це на своїх сайтах. Але потрібно все одно уточнювати деталі по телефону. Поясню чому. Наприклад, в одній із клінік ви можете піти на консультацію гастроентеролога та гінеколога безкоштовно та здати загальні аналізи. Але якщо у вас є заключена декларація із сімейним лікарем, який працює у цій клініці, це доволі розповсюджена практика серед приватних медзакладів. Тобто в такі клініки ви не можете прийти з електронним направленням на аналізи або дослідження від свого сімейного лікаря. Також є спеціалізовані приватні клініки, де, наприклад, можна безкоштовно робити процедуру гемодіалізу або ж пройти МРТ та УЗД, мамографію чи колоноскопію. Все це теж можна уточнити по телефону, який клініка вказує у себе на сайті або на сторінці НСЗУ. Тобто, ще раз, аби отримати безкоштовну медичну послугу в приватному закладі, ви можете зайти на мапу НСЗУ або набрати 1677. Далі потрібно подзвонити у клініку, яка вас зацікавила, та уточнити деталі проведення безкоштовної процедури чи консультації. Також сімейний лікар може підказати перевірені заклади, де можна здати якісні аналізи та дослідження, і виписати направлення. Випадки, коли українці думають, що за все потрібно платити, дуже багато, кажуть сімейні лікарі. Тож закликають запитувати у них перед тим, як щось здавати. Буквально недавно випадок, коли пацієнта готували до оперативного втручання з приводу травматології, там травма ноги була, так? От. І пацієнт телефонує, каже: "Боже, мені тут стільки аналізів виписали. Це підкажіть лікарю, де їх краще здати і скільки це приблизно буде коштувати". Я кажу: "А ну пришліть мені ці аналізи". Вона присилає ці аналізи, я кажу: "Та це все є по гарантіям, я зараз вам випишу направлення, і ви перед операцією в тому ж лікувальному закладі поздаєте аналізи, і уже хірург
травматолог чи хто там, от, він уже буде підготовлений, буде бачити. Він каже, да, о, давай, і все, і це ми все зробили. Війна не може не впливати на кожного з нас, тож серед популярних серед українців проблем зі здоров'ям лікарі відзначають психологічні, неврологічні та серцево-судинні захворювання. Про психологічну допомогу я розповім в наступних випусках окремо, але варто знати, що первинну діагностику можна пройти саме у сімейного лікаря. Не усі лікарі пройшли відповідне навчання, але частина вже надає відповідну допомогу та може провести аналіз стану самостійно. Все це починається з того, що пацієнт приходить скарги, потім опитувальник, потім, якщо це просто якась там легка втома, наприклад, у пацієнта, то і не потребує пацієнт фармакопрепаратів. Тут потрібно просто поговорили, направили на якісь там, ну, виправили якісь помилки в думках, скажімо так, і пацієнту цього може бути вже достатньо. Але якщо зрозуміло, що там є якась виражена тривожність або легкий ступень депресії, ми можемо призначати препарати. Якщо ми бачимо, що пацієнта все ж таки більш серйозний стан, то краще скеровувати до психіатра. Якщо більшість із нас не завжди знають, які медичні послуги можна отримати безкоштовно, то є люди, які просять у своїх сімейних лікарів направлення на усі види аналізів та досліджень. Частіше за все це не потрібно робити, кажуть лікарі. Пацієнти зараз теж стали дуже зловживати оцими аналізами, тому що вони там почитали, що та чи інша лабораторія покриває такі-такі аналізи. Але ж вони не знають, чи вони їм потрібні, чи не потрібні. Просто я хочу здати і приходять за цими направленнями. Це неправильно. Тобто дуже часто у нас, ну, якийсь такий, можна сказати, міф, що лабораторні аналізи от покажуть все, що там в організмі відбувається. Насправді ні, потрібно скеровувати відповідно ваших скарг, вашого стану. За словами терапевтів, більшість аналізів та досліджень потрібно проводити тільки, якщо є відповідні симптоми. Якщо ж цього немає, лікар не повинен виписувати вам направлення на їх проведення. Тоді ви можете лише за власним бажанням звернутися до приватних закладів. Тому закликаємо не навантажувати зайвий раз наших лікарів та ставитися до них з повагою. Напишіть, чи багато нового дізналися з цього випуску, чи користувалися безоплатними послугами в приватних клініках. У наступних випусках я розберу лікування інфарктів та інсультів, психологічну допомогу і медичну реабілітацію. Напишіть, про що цікаво почути саме вам. Розкажіть свої історії, буду рада їх почути та розібрати нові випадки. До зустрічі!